Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Анатолій Дімаров. Анкета. Розділ 1. Я закохався в Юлю. Безтямно, безоглядно, як закохалася більшість чоловіків України. Залізна леді, Жанна Дарк, який Бог судив порятувати Україну, уособлення жіночності з елегантною косою довкруж голівки. Недарма ж хтось із славетних астрологів, чи не Глоба, прорік, що Україну порятує жінка, лише жінка і ніхто, окрім жінки. Я давно розчарувався в чоловіках, що очолювали нашу державу. Якісь вони всі безхребетні, недороблені, недоколихані, як сказала Галя-сусідка. А от Юля! День і ніч марив Юлею, та й домарився до того, що вирішив написати про неї повість. Не виборчу агітку наспіх нашкрябану журналістською братією, що забудеться одразу ж по виборах, а повноцінну художню повість, за якою читачі стояли б у чергах, щоб, розкривши першу сторінку, не могли одірватися до сторінки останньої. Але як зустрітися з Юлею? Як її вмовити виділити час для сповіді про власне життя? З усіма плюсами і мінусами, без яких не обходяться навіть генії. Як? І тут на допомогу прийшла моя дружина. Вона навчала студентку, яка нині працювала у виборчому блоці Юлі. Домовились. Прийшли. Там нас радо зустріли. Сказали, що організувати зустріч їм без проблем. Тим більше, що Юлія Володимирівна нині поверхом вище, в республіканському штабі. Збігали наверх і принесли довжелецький сувір паперу. Що це? Анкета. Заповніть, не оминувши жодного питання. Анкета? Я ще не вірив, що переді мною диявольський витвір часів деспота Сталіна. Пам'ятаєте оте, чи були на окупованій території? Густі запитання цілились у мою душу отруйними списами. Хотів звестись і піти. Але ж повість, повість! Гаразд, ми не горді. Проковтнемо і це. От тільки цікаво, чи і в молодості хлопці, які упадали за Юлею, змушені були заповнювати анкети. Стіпивши зуби, заповнив. Зачекайте хвилинку, зараз вас покличуть. А мені чомусь розхотілося зустрічатися з Юлею. Але ж повість, повість! Повернулись, як у воду опущені. Ви пробачте, але Юлія Володимирівна вас зараз прийняти не може. Коли зможе, подзвонять. Розділ 2. Повертався додому з таким відчуттям, наче мене добряче виваляли в болоті. Ще й натикали мордою в грязь. Знай своє місце, смерде. Розділ 3. Минув день, другий, третій. Минув тиждень. Другий минув. Од Юлі ні слуху, ні духу. Повість майбутня згасала, все рідше з'являлася в снах. Частіше снилося, що я заповнюю, будь вони неладні, анкети. Повість уже тліла жариною. Аж через місяць дзвінок. Юлія Володимирівна прийме вас сьогодні о 18-й. Передайте Юлії Володимирівні, відповів я якомога спокійніше, що рівно о 18-й жду її у себе вдома. Хай подивиться, як живуть сучасні письменники. До речі, не витримав, отже клятий язик. Передайте, хай не боїться, я її не зґвалтую. Розділ 4. Не прийшла. Невже побоялась? Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.